Ось ми ходили в школу, отримували книжки. Ось англійська мова. Одна папка. До перших уроків в школі готується шестирічний Михайлик. Мати хлопчика Інна розповідає, навчання відбуватиметься дистанційно. Ми готувалися, ходили все літо на підготовку до першого класу. Дома займатися він не хотів, тому що з батьками це не те, а з вчителем все-таки трішки краще. Підготовка була в нас офлайн, тобто сидів вихователь, там декілька дітей, 5-6 дітей. А навчання в нас буде в школі онлайн. Інна з Михайликом – переселенці з Миколаївської області. Говорить, до першого класу віддала хлопчика в школу з рідного селища. Під час навчання буде поруч та допомагатиме сину, розповідає жінка. Він готується, йому, я думаю, буде цікаво сидіти перед комп'ютером, бачити своїх однокласників, бачити вчительку, яка буде їм розповідати теми, там все розповідати, навчати. Да. Він ще тим паче зі своїм братом іде в перший клас, я думаю, йому буде цікаво. Я буду сидіти рядом, поруч з ним займатися, тому що нам вчитель сказав, що це перший клас, для дитини це буде трішки, як сказати, незвично, нове, в новинку, і батьки, щоб сиділи поруч, щоб підтримували дитину, там допомагали, щось там підказали. Але не заважали. В одній з миколаївських гімназій цього року до першого класу йде 117 дітей, розповідає заступниця директора Наталія Ревенко. У нас 4 перших класи. Перший Г-клас – це безпосередньо сформований клас дистанційного навчання для дітей, які знаходяться на окупованих територіях, знаходяться за кордоном. До нас звертаються в основному з окупованих територій Херсонщини діти. І в минулому році у нас дуже багато було здобувачів освіти саме з цих територій. В дистанційному форматі навчання діти можуть відчувати стрес та зменшення мотивації навчатися, говорить дитяча психологиня Вікторія. Для першокласників насправді це буде надзвичайно важко. Надзвичайно важко з кількох причин. В першу чергу це адаптація в соціумі. Вони не матимуть навичок комунікації в майбутньому. Діти будуть дуже збентежені, для них це максимально незвично. Вони не були в садочку, вони не адаптовані до того, що десь потрібно сидіти, вчитися. Певний час потрібно бути на одному місці. Дистанційні уроки для першокласників проводитиме один вихователь, говорить Наталія Ревенко. Утім, для того, аби сформувати систематичність та опанувати навичку вчитися, батькам необхідно працювати разом із дітьми. На початку дитині потрібна допомога батьків, тому що вдома відпрацювати режим навчання тільки за допомогою батьків. О котрій годині підключитися, о котрій годині перерва, о котрій годині завершується навчальний процес, познайомитися з вчителькою, познайомитися, як це взагалі відбувається, що таке урок, яка форма уроку, як спілкуватися, є ж свої певні правила на уроці. Все це відпрацьовується за допомогою батьків під керівництвом вчителя. У порівнянні з 2021-2022 навчальним роком кількість першокласників в місті зменшилась на 31%, розповіла під час брифінгу Ганна Личко, начальниця управління освіти Миколаївської міської ради. Якщо говорити за першокласників, то хочу зазначити, що цього року у нас першокласників більше на 456 осіб, і ми їх прийняли 3220. Якщо ж говорити про кількість першокласників в останній мирний рік перед війною, то у нас на сьогоднішній день зменшилося на 1472 особи. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.